8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Українські армійці зазнали втрат на сході. Один боєць загинув, одного поранено. Російські найманці здійснили 8 обстрілів. По Опитному неподалік Донецька били з мінометів. З цієї ж зброї гатили по Кримському на Луганщині. Вогнем у відповідь армійці знищили 6 бойовиків, 4 важко поранено. Сьогодні вночі ворожих обстрілів не було, повідомили у штабі. На Луганщині поліція затримала бойовика, який раніше воював в одному з місцевих терористичних підрозділів. 36-річний місцевий житель подався до незаконних збройних формувань у 2016-му, проходив вишкіл в окупованому Луганську на базі бойовиків, розташованій на території колишнього військового ліцею. Допоки Росія не виконуватиме мінських угод та вимог міжнародного права, ЄС не бачить можливості тісної співпраці з нею. Про це йдеться в доповіді латвійської депутатки Сандри Калнієте, яку підтримали члени комісії Європарламенту. Серед іншого, Калнієте нагадала про анексію Криму, російську кампанію з дезінформації та кібератаки, спрямовані на підвищення напруженості і дестабілізацію в Європі. Водночас у документі наголошено, що потрібно більше сприяти громадянському суспільству у Росії. Від кору в Кривому Розі померла 46-річна місцева жителька. У тяжкому стані її госпіталізували до міської інфекційної лікарні ще 29 січня. Кір діагностували одразу, але врятувати жінку не вдалося. Хвороба спровокувала у пацієнтки ускладнення – пневмонію. За офіційними даними МОЗу, лише у січні на кір занедужили понад 15 тисяч українців. Більш як половина – діти. Найвищі показники захворюваності у західних областях та у столиці. Аварія на водогоні в Одесі прорвало підземну трубу діаметром понад пів метра. Через це близько 100 будинків лишилися без води. Вулиця перетворилася на бурхливу річку. Машини нею буквально пливли, вода сягала тротуарів. Як повідомили у прес-службі компанії «Інфоксводоканал», аварію спричинив рекламний щит, що продавив асфальт над трубою. Ремонтники кажуть, масштаби пошкодження зможуть оцінити лише, коли дістануться місця пориву. Пожежа під Борисполем. У селі Чубинське загорівся супермаркет. Вогонь спалахнув близько 7-ї вечора. Зі слів очевидців, зайнялося після вибуху газу. Пожежа почалася в магазині. Потім вогонь перекинувся на квартири 2-го поверху. На місце прибули бригади рятувальників з Борисполя та сусідніх сіл. Опівночі полум'я загасили. Минулося без постраждалих, повідомили у ДСНС. У Бердянську прорвало вже вдруге. І знову на каналізаційному колекторі. Не встигли містяни зрадіти, що вперше за тиждень отримали воду, як у багатьох будинках крани знову стали сухими. Цього разу в оселях 7 тисяч жителів. Ремонтні роботи ще тривають. Мої колеги побували на місці аварії. До Бердянська Володимир приїхав на кілька днів. Щойно з вокзалу відразу за водою. Взяв білізни, щоб туалетики досмивати. Дай Бог, щоб вона появилася опять не на 2 дні, а хоч які-то... Там моменти можуть продержатися. Водою у кранах бердянці тішилися неповних 2 дні. Напередодні на каналізаційному колекторі сталася нова аварія. Цього разу залізобетонна труба обвалилася за кілька сотень метрів від попереднього місця. Поруч багатоповерхівки та приватний сектор. І знову комунальники намагаються докопатися до місця підземного повалля. Ми їх бачимо вже більше 6 на даний день. І паралельно займатися вже ремонтними роботами по капітальній заміні всього колектора. Ми бачимо, що там, де бетонні колектори, відбуваються ці розрушення. Приблизну вартість аварійних робіт вже підрахували – близько 20 мільйонів гривень. Саме стільки коштуватиме заміна майже кілометра труби. Ремонт триває уже тиждень. Допомагають військові, МНС та київські колеги. Останні за допомогою мобільної насосної станції відкачують стоки. Нас поселили в гостиницю нормальну, тільки нема коли відпочивати, цілодобово працюємо. У лабораторному центрі постійно контролюють епідеміологічну ситуацію. Кажуть, поки що захворювань на гострі кишкові інфекції не побільшало. За минулий тиждень було зареєстровано на 4 випадки менше гострих кишкових інфекцій, аніж за попередні. Але ми не знаємо, як буде розвиватись у подальшому епідемічна ситуація. А поки комунальники ремонтують, люди знову запасаються водою. Андрій Кравець, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини телеканал «Інтер», Запорізька область.
У Полтаві через падіння крижаної брили постраждала ще одна дитина. Шматок льоду зірвався з даху п'ятиповерхівки, коли 7-річна дівчинка з мамою проходили повз будинок. У дитини лікарі зафіксували закриту черепно-мозкову травму, її стан нетяжкий. Нещасний випадок стався на тій самій вулиці Соборності, де минулої суботи льодяна брила впала на іншу дівчинку. Через одержані травми вона наразі у комі. Обвал у Харкові. У гаражному кооперативі покрівля не витримала ваги мокрого снігу. 170 метрів металевої опори склалися за лічені секунди. Постраждали двоє чоловіків. Подробиці розкаже Світлана Шикера. Зранку робочі розбирають завали, розрізають великі шматки металевих конструкцій, уламки понівеченого металу, шиферу і мокрого снігу вивозить екскаватор. Цей чоловік каже, шиферний дах між гаражами обвалився просто на його очах. Дохожу 300 метрів, слышу шум, сильний шум і трес. Гух, і впало. Думаю, що ж таке случилося у нас у гаражі. Дохожу, господи, упало все. Думаю, це хорошо, мені спасло 2 хвилини. Уламки даху зачепили двох чоловіків, які саме ставили машини в гаражі. Вони отримали нетяжкі забої і вже вдома. Автівки досі під завалами. Власник однієї вже звернувся до поліції. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті 275 Кримінального кодексу України порушення правил експлуатації споріт. Було звернення від одного з постраждалих. Він висловив намір подавати до суду на те, щоб були відшкодовані збитки, які він поніс. Голова гаражного кооперативу розповідає, дах на металевій основі між гаражами звели 36 років тому. І запевняє, він завалився через опади. На покрівлі лежав товстий шар мокрого снігу, прибрати який було неможливо. Представте собі, що таке 65 сантиметрів мокрого снігу. Це ужас, ужас. 36 років цієї конструкції ніколи не було нічого. Все було нормально, не прогибалось нічого. От ця конструкція за 5 хвилин рухнула. На 5 хвилин. Робочі розбиратимуть завали щонайменше 2 дні. У кооперативі пообіцяли, що виплатять компенсації за понівечені авто. Світлана Шикера, Олександр Яновський, телеканал «Інтер Харків». У столиці Перу Лімі посеред вулиці впав легкомоторний літак. Дивом, ніхто з перехожих не постраждав. Легкі ушкодження отримали 2 пілоти. Під час падіння повітряне судно пошкодило кілька припаркованих автівок та лінії електропередач. У поліції інцидент назвали жорсткою посадкою. Очевидно, що під час польоту щось сталося, і пілоти мусили аварійно сісти. Як наслідок, постраждали 3 транспортні засоби і електричний стовп. Його зачепило крилом літака. Обидва пілоти отримали синці. Завдяки своєму досвіду вони вміло маневрували і посадили літак із найменшими втратами. Інакше наслідки були б значно серйознішими. У провінції Британська Колумбія, що в Канаді, зійшов з рейок потяг. Місцеві жителі розмістили у соцмережах відео з місця аварії. На кадрах у снігу кілька десятків вагонів. У наслідок інциденту загинуло 3 людей. За попередніми даними, це провідник, стажер та інженер. Що спричинило аварію, наразі невідомо. На Гаваях хочуть дозволити купувати сигарети лише тим, кому за 100. Відповідний законопроект наразі розглядають у штаті. Підвищувати віковий ценз планують поступово. До 2020-го він зросте до 30 років, а у 2024-му дійде до позначки 100. На Гаваях уже діють одні з найсуворіших у США законів щодо продажу тютюну. 3 роки тому цей штат став першим, де вік покупців цигарок збільшили до 21 року. Несподівана весна в Румунії. На заході країни розквітли підсніжники. Минулі вихідні видалися найтеплішими для цієї пори за останні 60 років. Місцями температура сягала 17 градусів вище нуля. Однак весняна погода в цьому регіоні довго не затримається. З середини тижня синоптики обіцяють похолодання. Глобальне потепління змінить колір світового океану. Науковий журнал Nature Communications опублікував відповідне дослідження. Автори пояснюють, що зміна температури на поверхні океану впливає на фітопланктон. Саме він через взаємодію з сонячним промінням забарвлює воду. За 100 років зміни зачеплять понад половину світового океану. Зелені його частини стануть іще зеленішими внаслідок цвітіння води, а сині регіони – синішими через зменшення кількості фітопланктону.
Наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.